Друзі, радий вітати вас на моєму каналі. Сьогодні 1 лютого і ми нарешті приїхали на дачу. Дуже рідко їздимо взимку на дачу, але обов'язково раз на місяць сюди приїздимо для того, щоб зняти покази електролічильника і сплатити рахунки. Давайте оглянемо, що відбувається прямо зараз. Я впевнений, буде і цікаво, і корисно. Ну що, пішли? І розпочати я одразу хотів би з нашої теплиці. Незважаючи на те, що дуже багато в цьому році снігу, тепличка у нас стоїть чиста, ніхто її не чистив жодного разу. Весь сніг, ось він тут. Дивіться, яка маса снігу була на теплиці, але зараз вона вся знизу, і теплиця у нас, дякувати Богу, не перебуває під постійним ось цим великим навантаженням. До речі, сніг такої щільності, що ось тут ми проходили, ми навіть не провалилися.Ось я зараз іду і не провалююсь під сніг. Бачите, який шар, який він міцний. А ось тут провалився і 20 сантиметрів пішов на низ. На жаль, на нашій дачі вже пару тижнів немає світла, щось з дротами не поступає навіть на лічильник. Це дуже погано, тому що померзла вода в зимовому будиночку. Рослинки під снігом почуваються добре. Ті багаторічники, які не встигли обрізати восени, ми їх обріжемо навесні і будуть вони чудово рости і далі. Грядки вкриті ось цією сніговою ковдрою. Не буду розкопувати. Тут росте полуниця, яку висаджували восени. Вона добре приживилась і пішла в зимівлю. Дивіться, як вона вкрита ось цією дійсно теплою ковдрою. Хоча сніг для нас холодний, звісно, а для рослинок він теплий. Ось тут часник, я також не буду його розкопувати. Ну і на деяких грядках ще ростуть деякі рослинки, які йдуть у нас в зиму. І можна подивитись на теплицю з цієї сторони, також з сонячної. Дивіться, все сповзло, і більше того, сонечко зараз прогріває повітря в самої теплиці, і навіть якщо попадає багато снігу, то тепле повітря всередині теплиці, воно завжди цей сніг розтопить і він сповзе на землю. Тому ми спокійно до цього відносимось. Доволі важко ходити по цьому шару снігу із-за того, що тут різна щільність, десь провалюєшся, десь не провалюєшся, і від цього незручність. Дивлюся, якась тваринка бігала по нашій дачі. Я не впевнений, що це заєць. Можливо, кішка. Друзі, якщо ви розумієтеся на слідах тваринок, напишіть, будь ласка, в коментарях, що це за тваринка могла бігати у нас на дачі за нашої відсутності. Ми раді всім тваринам, особливо взимку, якщо це для них буде корисно, щось знайти, поїсти. Ну так, наче нічого не погризано. Ось так зараз виглядає дача 1 лютого. Морози були до мінус 23 і, можливо, менше були. Зараз, ну, бачите самі, 10 градусів, але ж сонце, і оця труба прогрівається сонечком, трішки підвищується із-за цього температура. Вночі обіцяють і 20, і менше. І ось будиночок. Зараз можемо глянути, але що ми тут побачимо? Побачимо, що немає електрики, на жаль. У мене тут налаштована така система обігріву за нашу відсутність. Я колись за неї розповідав. Електричний камин, він тут термореле на одиничку стоїть. І він, цей камін, постійно вмикнутий в розетку. Це розумна розетка, якою я можу управляти за допомогою інтернету, знаходячись далеко від нашої дачі. Ну, а це хаб, який допомагає управляти цією розеткою. А ось це найважливіша частина ось цього розумного будиночку, друзі. Ось це датчик температури та вологості. На ньому, хоча і немає шкали, але я завжди в смартфоні можу подивитися, яка температура у нас в цьому будиночку. Він показує. Але тільки коли є інтернет і тільки коли є електрика. Зараз я казав, що немає електрики. Я не можу дистанційно включити цю розетку і, відповідно, не можу підігріти в будинку.
Що ми можемо побачити, друзі? Ось водичка, вона ще не замерзла. Це незважаючи на те, що така температура страшна по ночах була. Не знаю, це занесе трішки росинок сюди. Тут, ну, бачите, навіть не можу поворушити на крані ось цю ручку. Ну, мило рідке, воно не замерзло, а тут уже все прихвачено, і я так дуже бойлер електричний ми вкрили спанбонтом про всякогось для такого випадку, але ж ви бачите, що все може бути. Ось це, не знаю, все, скоріш за все, померзло. Ось така у нас проблема виникає на весну, що будемо ми, по ходу, замінювати тут і крани, і фільтра, і все, із-за того, що немає електрики і немає чим протопити, підвищити хоча б до мінімально плюсової температури в нашому будиночку повітря. Але, друзі, я вважаю, це все дрібниці, і все це будемо вирішувати і обов'язково вирішимо. Головне – дожити до тепла, дожити до весни, а далі буде неодмінно все добре. Будемо вирощувати, будемо радіти життю. До речі, хто ще в пошуку гарного професійного насіння, я посилання залишу в описі під цим відео, можете зайти, почитати і за потреби щось замовити у Тетяни Вікторівни. З цього насіння виростають гарні квіти, гарні овочі. Ми на своїй дачі вирощуємо всі рослини саме з цього насіння. Так що заходьте, замовляйте, зараз вже час. І щоб завершити це відео на такій позитивній ноті, я хочу коротенько вставити фрагменти, як виглядала наша дача влітку.
Я впевнений, що ці спогади неодмінно вам піднімуть настрій. До побачення!